Це лялька міста Белла з нової колекції Fun Time Friends, яка мріє стати принцесою єдинорогів. Кожна лялька у колекції має довге кольорове волосся з прикрасами. У міста Белли це обруч з єдинорогом. Два інтерактивні аксесуари – мольберт та пензлик, який можна намочити холодною водою та малювати ним на мольберті. При кожному русі голова хитається, і лялька ніби оживає. Наряди ляльки можна змінювати. Одяг та взуття знімаються.